Із першим зниженням температури люди починають частіше хворіти на застуду та грип. Лікарі наголошують, з початком осені кількість хворих значно зросла. У МОЗ спалах захворюваності на COVID-19 також очікують в осінній період. В уряді вже говорять про новий локдаун. Як зміцнити імунітет восени та вберегтися від вірусних захворювань, дізнавалась моя колега Наталя Ткачук. Сильний імунітет – запорука здоров'я. Восени через різке похолодання він стає ослабленим. Тому люди шукають усі можливі способи зміцнити імунну систему. Вітамін D, вроді як для імунітету, дуже добре. Всім треба питатися правильно, завжди, не тільки із-за грипу, а тільки для себе, в першу чергу. Много овощей, много м'яса, менше углеводів. Всім совету. Ну, наприклад, можна їсти домашнє варення чи варити компот з сухофруктів, або приймати вітаміни, дотримуватися режиму. Ну, я вакцинувався. Це по-перше. По-друге, вітаміни п'ю. Рік приїхав до України з Португалії. Каже, що збалансоване харчування – найкращий спосіб захистити свій організм. Я не вживаю якихось додаткових заходів, окрім здорового харчування. Їм багато фруктів, отримую вітамін С з апельсинів. Якщо говорити про пандемію, то носіння маски в приміщенні і дотримання дистанції також допомагають нашій імунній системі. За словами лікарів, різка зміна температури знижує місцевий імунітет. Однак переохолодження шкіри чи запалення слизових оболонок не є причиною захворювання, каже терапевтка Владислава Романюк. Це було просто такою фоновою ситуацією. А надалі інфікування вже вірусом від іншої людини призвело до захворювання. Найважливіше – це все ж таки дотримання режиму, дотримання раціонального харчування. Це повинно бути базою для підтримання нашого імунітету. Також зміцнити здоров'я допоможе хороший сон та фізичне навантаження. Варто не нехтувати і прогулянками на свіжому повітрі. Однак лікарка наголошує, жодні медикаментозні препарати не підвищують імунітет. Вітаміни – це прекрасно. Да? Ми кожного дня повинні збагачувати свій організм вітамінами, але джерелом мають бути тільки продукти. Якщо це фрукти, краще їх заморожувати. Якщо це овочі, ми знаємо, що дуже гарним є висушування, да? Або сушка продуктів, яка зберігає всі вітаміни і мікроелементи. Щоб підвищити імунітет, слід включити в раціон білки тваринного походження – м'ясо, рибу, яйця, молочні та морепродукти, білки рослинного походження – бобові, квасолю, гречку, сезонні овочі і фрукти, багаті вітамінами, червоний перець, виноград, цитрусові. Вакцинація – ще один дієвий спосіб зберегти здоров'я, переконують медики. За їхніми словами, вакцинуватися проти грипу можна навіть за умови вакцинації проти коронавірусу. Головне – робити паузу між щепленнями не менше, ніж 2 тижні. Наталія Ткачук, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».